Держекоінспекція Закарпаття склала протокол на порушника, який заїхав на озеро Герешаска. Попри заборону Ради оборони області їздити лісами, на Рахівщині тривають джипінг-тури. Одне з таких порушень днями зафіксувала тревел-блогерка. Вона зняла на відео, як туристи проїжджають на авто через озеро, яке є гідрологічною пам'яткою та належить до заповідника. У зв'язку з тим, що деякі особи 6-8 жовтня запланували провести джип-тур до озера Герешаска, Державна екологічна інспекція в Закарпатській області проведе відповідні заходи реагування та попереджає громадян, що на підставі розпорядження голови Закарпатської обласної військової адміністрації номер 66 від 21 липня 2023 року заборонено відвідувати лісові масиви регіону. Працівники Державної екологічної інспекції встановили порушника, склали відносно нього протокол. Свою вину дана особа визнала, протокол буде скеровано до суду.